Контрактна служба набуває популярності. Зараз, як ніколи, нашій державі потрібні професійні військові. Чи не щодня у військкомати звертаються охочі вступити до лав української армії. Серед них чимало дівчат. Один із навчальних центрів, де новобранці опановують військову науку, на Львівщині. Глибше перебіжка, глибше перебіжка! Добре! Цю вправу контрактники повторюють не один раз, адже рухи слід довести до автоматизму. Увага, спостерігаємо за полем боя! Увага, мішені піднялися! Добре! Мішені на 100 метрів контрактники зазвичай кладуть легко. Це оцінка задовільно. Поцілити в умовного ворога з 200 чи 300 метрової відстані і отримати кращу оцінку з першого разу вдається не кожному. Та невдовзі контрактники показують кращі результати. Бродоводу, туди трошки так от. О, сюди отак, тримай. Оглянув це. Ні, отут, добре. Так, вам четвірка, вам тройка поки. Ну, там як настріляли. Тренуються військовослужбовці групами. По черзі вивчають будову зброї, стріляють з автоматів, опановують тактичну медицину та переміщення на полі бою. Чи не половина усіх контрактників віком до 27 років. Юнаки на полігоні згадують про свої дитячі ігри. Так, десь з 12 років захотів в армію. І так. А так ще були малі, то грали так, войнушки. Брали полки замість як автомати і стріляли, типу. Нині контрактна армія – це не лише шанс здійснити юнацьку мрію, а й знайти своє місце в житті. Та найголовніше для хлопців – стати захисниками. 19-річний Юрій Гоменюк каже, що саме цей аргумент переконав його батьків. Спочатку трошки хвилювалися, були проти. Але особливо? Особливо мама, самі розумієте. Мама – це є мама, переживає, хвилюється. А так, поспілкувався, кажу, дала згоду. Каже, синок, йди воюй, захищай. Якщо є можливість бачити тебе, ти себе в цій структурі, то можеш там себе спробувати. І так, батьки теж підтримали, брат також. Іди, пробуй. Кажу, в армії зробить тебе настоящим мужчиною. Руки на плечах у передніх товаришів. Проблема. Військові справі навчаються і жінки. Вперед! Пошли, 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 пошли! На фронті Катерину Возняк з Вінниччини називали мамкою. Жінка поїхала на передову як волонтер, однак залишилася там із бійцями. Стала для них і психологом, і кухарем, і бойовою подругою. Катерина, не гірше за інструкторів, знає, як в русі швидко перезарядити автомат. Жінка підписала контракт і після завершення підготовки в навчальному центрі планує повернутися на передову. Вдома на неї чекає 14-річний син. Там була і привозила їм, і відвозила від них, і стріляла з ними, і з ними жила в окопах, і в землянках, і в бліндажах, і під обстрілом, під бомбіжкою. Все це. І вони, розумієте, дивлячись на мене, вони розуміли, що їм не можна здаватися, що їм треба піднятися і йти далі. Контрактники готові служити батьківщині. Вони докладуть максимум зусиль, щоб війна на сході України врешті закінчилась. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрій, Віталій Рудковський, Роман Поронюк. Час Ч.